Ось цій хаті вже майже 30 років. Звісно, зараз вже так не будують, але моя бабуся з дідусем 30 років тому придумали саме такий проект і втілили його в життя. Тут трішки погано видно, але це 1997 рік. Це рік побудови саме цього маєтка. Тут 4 кімнати, і вважалося, що тут мали би жити бабуся з дідусем і їхні діти з сім'ями. Величезний вхід. Двері, звісно ж, робили на замовлення. Повністю ручна робота, дерево. І дверям вже так само майже 30 років. Одразу скажу чесно, ніхто в цьому будинку не прожив ні дня. Тобто, якщо ми приїздили сюди десь на літо, і нас було більше, як одна сім'я приїжджала, то так, ми тут залишалися на ночівлю, тобто переночувати. Але жити тут ніхто не жив і не живе по сей час. Покажу вам, як дихає хата і який 30 років. Ось так. На вході нас зустрічає, звичайно ж, ікони. І зараз вам покажу трішки шок-контент. Ще покійна бабуся любила завжди все прикрашати гірляндами, тому що коли приходили різдвяні свята, у нас світилася вся хата. Тому бабусі вже 13 років нема, а з тим гірлянди ще, як бачите, на місці. І от така от штука теж. Поїхали всередину. Далі нас чекають наступні вхідні двері. Проходимо. Нагадую, що в цьому домі ніхто не жив і не живе по сей час. Трапляємо зразу у великий коридор. Ось так він виглядає. Коридор і просто кімнати. Якщо вам здається, що цей проект цього будинку дуже, можна сказати, простий, то я вам скажу, що над цим проектом моя бабуся з дідусем дуже довго обдумували його. Вони, за словами діда, вони пасли корову і малювали на асфальті, чи на ґрунті, там, де вони пасли, план цього будинку. І вони хотіли зробити так, щоб всі кімнати були непрохідними. Тому що в ті часи будували переважно, кожна кімната переходила в іншу кімнату. Якщо знайду десь фотографію, прикріплю вам. А тут вони змогли таким великим коридором зберегти непрохідимість кімнати. Тобто кожна кімната має окремий вхід. Потрапляємо ось перші двері. Це у нас була котельня. В будинок заведений газ і світло, тому тут ось котел оцей. Здається, дров'яний він. То він опалював колись, буквально пару раз весь дім. А там вихід уже на чердак. Чи на останній поверх, скажімо. Ось так вона виглядає. Як зробили 30 років назад, так і є. Тут ремонти ніхто не робив більше. Моя бабуся дуже любила вишивати, і так як все вона тут залишила, так після смерті і воно стоїть, ніхто це не чіпає. На всіх дверях практично, щоб ви собі розуміли, є оці вишиті штори і так далі. От, в кожній кімнаті раз. Тут уже немає, тут уже бабуся переробляла. До речі, хто уважний і помітив, кожна кімната має свій колір. І все відповідно в тому кольорі. Голуба кімната, значить голубі штори. Поїхали далі. Так, тут була, логічно, зелена кімната і, зелені штори. Так само кусочок ремонту, як робили колись на той час. От. Тут все дотримуємося логіки. Фіолетова кімната, коричнева кімната. Поїхали. Фіолетова кімната. Вибачайте, якщо трясу, бо знімаю все практично на ходу. Так, це наша ще радянська стіночка. Це вже бабуся купляла за сучасності, скажімо. Вона дуже любила всякі ці фігурки. Так, цей великий диван теж робили, здається, на замовлення. Треба було бабусі і дідусю більший розмір. Тому, от, будь ласка, великий розмір, ще коври на стінах, все. Знов вишиванка.
Вишита картина, показую. Так. Практично в кожній хаті є ікони, тому що бабуся це все дуже любила. Так, показую. Подивіться, це ще я ним гралася. Це ще я ним гралася. Ностальгія. Воно в кожного були такі серванти, де тримали спеціально ось ці хрустальні стаканчики, тільки коли хтось прийде. Не дай Бог, їх вчепити було просто так. Ні-ні-ні. Такі сервізи часто дарували на подарунки, до речі. Цей, до речі, і теж хтось бабусі подарив ночі. А ось, дивіться, ще от навіть не Зараз вам покажу. Цей ще навіть не розпакований відтоді. Ну, може, трішки розпакований. От такі подарунки були. Легендарні рибки. Та ви що? Та ви що? Оце треба в діда приватизувати собі. Ось така ще якась і статуетка. Чесно скажучи, я сюди вже купу років не заглядала. Так, і поки ми проходимо з вами в останню коричневу кімнату, вона тут саме траурна, тому що в неї тільки одне вікно, і тут дуже завжди мало світла було, і плюс ще й коричневий колір. Ну, і ці такі всі коричневі, зараз вам покажу, коври і всяке таке. Вона, коротше, дуже моторошна. Цю кімнату не дуже люблю. І знаєте що, от хочу вам сказати, колись будувалося велике, щоб було всім багато місця, щоб всі там могли приходити, приїжджати і так далі. Заливали величезні фундаменти, там мурували з цегли. А зараз будівництво настільки перейшло на якийсь новий, скажімо, рівень. Зараз сучасне будівництво як? Швидко, якомога дешевше і якомога надійніше. От настільки все помінялося з ніг на голову. Нагадую, будинку 30 років. В ньому ніхто не проживав. Ця єдина голуба кімната, яка має конвектор, і вона опалюється газом. І плюс вона ще має піч. Тому що це єдина кімната, в якій найбільше лишалося ночувати, коли хтось приїжджав там зимою на якісь новорічні свята. І тому, щоб її опалити, то і палилася піч грубка, і, звісно ж, запалювався конвектор. А вся хата не опалювалася тільки пару раз отим дров'яним котлом, чи як сказати, який я вам показувала на початку. Що, я вам показала наш родинний будинок мого дідуся і бабусі. Розказала вам швидко його таку, можна сказати, міні-історію. Насправді дуже багато чого є, але це не про те. Я вам просто хотіла показати, як колись будували, як цей будинок зберігає ту історію, яка закладена ще 30 років тому. Всім па-па!